Як відзначатимуть День матері-бродівчани? Чи пам'ятають вони про цей день? Дізнавалась Вікторія Яремчук. Щорічно, у другу неділю травня, українці відзначають одне з світлих і чудових свят – День матері. Саме у цей день усі схиляють голову перед берегиною роду і родинного затишку. Адже саме мама осяває шлях своїх дітей і жертвує заради їхнього майбутнього. А зараз дізнаємося, як відзначають День матері наші бродівчани. Чи знаєте ви, яке свято українці відзначають у другу неділю травня? Звичайно, це є свято матері. Який подарунок ви хочете отримати для себе? Ну, знаєте, в мене є двоє діток, але вони ще маленькі. Звичайно, що про такий подарунок якийсь матеріальний, ну, я вже мова не йде, так? Ну, саме головне, щоб діти слухалися, був мир в країні. Ну, такі якісь духовні подарунки, головні, я думаю, від дітей. Щоб слухалися, щоб були здорові, ну, і росли на радість батькам. Я також щиро вітаю вас. Бажаю, щоб вам дітки завжди приносили щастя, радість і злагоду в сім'ю. Дякую вам так само навзаєм. Бажаю, як майбутній мамі, щоб у вас все було добре, все було гарно. У другу неділю травня ми святкуємо День мами. Хочу своїй мамі пожати щастя, здоров'я, всього-всього найкращого, довго жити. Я хочу побажати своїй мамі всього-всього найкращого, щоб вона завжди була здорова, ніколи не хвилювалася. Я хочу подарувати їй квіти. Я дуже люблю свою маму. Залишайся для неї такою самою донечкою, чемною, яка ти є. Своїй мамі я хотів би побажати щастя, здоров'я, саме головне, бо вона зараз трошки хворіє. Всього найкраще, нехай в неї всі бажання, все, що вона хоче, збувається. Чи будеш ти щось їй дарувати? Звичайно, буду. Що? Не знаю, ще не придумав мамі, оце для дівчини подарок, а для мами щось ще придумаю, ще є цілий день. А це для майбутньої мами моїх дітей. Чи знаєте ви, яке свято українці відзначають у другу неділю травня? Так, День мами. День хорошої мами, прекрасної мами, чарівної мами, яка любить своїх дітей, яка поважає своїх дітей, оберігає своїх дітей. Що я можу побажати? Всім мамам доброї долі і своїм дітям. Доброго дня. Що би я хотів побажати, так як мене на даний момент мами немає. От. І я би хотів побажати всім іншим матерям всього найкращого, а саме головне – це здоров'я і щоб вони любили своїх дітей. Що би ти хотіла побажати своїй мамі? Ну, терпіння. Напевно, це найголовніше. Ну, здоров'я, тому що не знаю. Здоров'я мами – це найголовніше для мене. Чи любиш ти свою маму? Звичайно, люблю. Мама гарна, спокійна дівчина в мене. Найкраща в світі. Люблю маму тебе дуже. Ну, що можна побажати в такий наш зараз тривожний час нашим жінкам, нашим матерям? Ну, саме основне, то, значить, мирного неба, щоб було, щоб всі їхні любимі сини, чоловіки повернулися з фронту. І саме більше, то миру нашій матері, Україні.